Фізично вона не бачить світу, але відчуває його краще, аніж дехто із зрячих. У Львові мешкає незвична дівчинка – Вікторія Дудік. Школярка, співачка, а відтепер і поетеса. Дівчинка народилася незрячою, але натомість доля обдарувала її талантами. Змалку Вікторія співає і пише вірші, бо по-особливому позитивно сприймає життя. Вона описує сонце і світ, яких ніколи не бачила. «Ділімось радістю і смутком з усіма, і приязнь між людьми не обірветься. Любов даруймо, не живім дарма, любов до нас сторицею вернеться». Добрі друзі зробили їй сюрприз, видали збірку її перших півсотні віршів «Вірю у диво». У кожному моєму вірші, у кожній сторінці цієї збірочки є часточка мене. Тому що я коли писала, я старалася вкласти себе повністю. 15-річний автор може лише мріяти, аби його першу поезію одразу декламувала народна артистка-заньківчанка Олександра Бонковська. «Чи дав квіткам напитися роси, і в полі зоряним усе розквітло? Чи дав очам звільнитись від сльози, і в темряві пустій відчути світло?» Так уявити собі, що людина, яка не має зорових образів, шукає оці метафори, оці якісь художні прийоми всередині себе самої. Вона світ пізнає тільки в чуттях, тільки в дотику, тільки на слух. І все одно вона хоче оспівати цей світ. Це подвиг. Я вважаю, що це просто подвиг. Вікторія Дудік родом із села на Рівненщині. Мешкає у львівській школі-інтернат для незрячих дітей. Тут здобуває освіту, друзів і навики, аби пристосуватися до свого діагнозу. Та найголовніше, тут має нагоду розвивати свої музичні обдарування. Грає на сопілці у шкільному колективі. А ще дівчинка співає, гастролює Україною із оркестром театру імені Марії Заньковецької та професійними акторами у проєкті «Відчинилося життя». Коли співаєш, таке враження, що десь душа так відлітає і в ті самі Карпати, і співаєш, і вже тоді досить розслаблено відчувала себе, а особливо, коли підтримували якби в залі, коли були аплодисменти, було легше співати. Вікторія Дудік живе у повній темряві, але бачить життя так яскраво і позитивно, що їй можуть позаздрити зрячі. Цим наповнений кожен її вірш і сама дівчинка. Якщо хтось, прочитавши, бодай один вірш, буде щасливішим, а це головна мета цієї збірки. Я буду у 3 рази щасливішою. Марічка Крижанівська, Михайло Босяк, головні новини Львова.